Діти, які прийшли на майстер-клас, роблять великоднього зайця і пташку з картону. Прикрашають вироби за допомогою фарб, фломастерів та штучного хутра. Як це робити, розказує дизайнерка Оксана Наливайко. У вас є картон, є зайчик. Прикладайте так чітко до самого краю, щоб вийшло. Пробки прикрашають і розмальовують за власним бажанням. Клас. Це я один діла. Готовими роботами діти прикрасили великодню композицію і зробили святкову фотозону. Дизайнерка Оксана Наливайко також презентувала виставку своїх робіт. Тут прикрашені кошики, сумки, картини та обереги. Вона є нашою читачкою здавна вже. І після окупації вона приходила до нас в бібліотеки. І ми знаємо, що вона займається такими роботами. Ми запросили її, і ми провели захід, дуже цікавий, було дуже багато людей, вони восторгалися її роботами. Вона кожну роботу розповіла, як вона її робила, дуже було цікаво. На виставці представлені 50 робіт, зроблених у різній техніці, розказує Оксана Наливайко. Виготовляю різноманітні прикраси до Великодня. Це фарбовані крашенки, різні віночки на двері, потім великодні зайці, щоб прикрасити кошики, квіти великі, маленькі. Тобто спектр дуже великий. Саме цієї тематики. Емоції вкладаю, заспокоююсь дуже. Якби це для мене медитація, я включаю собі музику, коли щось роблю. І радість, і натхнення. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.